160 рятувальників зараз тут на місці працюють. 17 годин поспіль триває операція пошуку людей. Як ви знаєте, 5 людей дістали з-під завалів і зараз ще шукають 5 людей. Дуже складно, але так виглядає, що будуть працювати цілу ніч. 2 будинки фактично повністю зруйновані, їх треба буде відновлювати. Людей відселили, дали їм можливість бути тут поруч. У нас є тимчасове містечко, яке ми готували для тимчасово переміщених осіб. Літом там можна бути. Як тільки МНСники закінчать свою роботу, комунальні служби будуть приступати для відновлення тих будівель. Загалом сьогодні близько 35 будинків в місті були ушкоджені, повилітали вікна, двері. І, звичайно, ми це все будемо відновлювати за кошти міста. На комісії виділили порядка 100 мільйонів для того, щоб допомогти людям. Постараємося компенсувати всі втрати, тому що біда. Вікна, двері, люди багато що втратили, але найбільше це, звичайно, втрата людей. Це є найбільша біль. Дуже багато людей звернулися до медиків, більше 30 людей. Сьогодні в лікарні було 13 людей. Одна має складну ситуацію, інші трошки простіші. Дай Бог, щоб це все закінчилося, все-таки, щоб ми знайшли всіх людей. Це найголовніше.